Незалежність Української церкви – це надзвичайно важливо, тому що це один із атрибутів, власне, незалежної держави. Так само, як у нас є своя мова, як своя там, культура, інші традиції і так далі, так само є і своя церква. Вона обов'язково повинна бути от, визнана всіма державами, вона має бути своя. Небесний Аллах!